У Чернівцях сьогодні розсварилися депутати. Не змогли поділити 26 мільйонів гривень, котрі міська рада виділила на закупівлю вживаних тролейбусів із Європи. Кому ж вигідно, аби містяни їздили на тому, що є, дізнавалася Ольга Паламарюк. У Чернівцях тролейбуси, котрим по кілька десятків років, виходять із ладу регулярно. Іноді навіть займаються на ходу, як ось цей, кілька місяців тому. І нарешті депутати таки розщедрилися. Виділили 26 мільйонів гривень. За ці гроші місто має придбати 20 вживаних машин. Ще рік назад Чернівці було поряд з Херсоном. Тобто фахівці сперечались, де перше закриють тролейбусний рух – в Чернівцях чи в Херсоні. Просто, знаєте, таке враження, що електротранспорт якось опинився в нас в місті, як бідний родич, і розвивались лише маршрутки. Та навіть за наявності коштів, щоб закупити тролейбуси, потрібно провести тендер. Найвигіднішим варіантом, за словами депутатів, стали б європейські машини 90-х років випуску. Якщо цих 20 тролейбусів, і нам ще привезуть 100 з Румунії, то у нас буде нормальний, можливість кожного року по 5-10 одиниць нових закуповувати і виводити з користування вживаними. Та у департаменті житлово-комунального господарства не згодні із закупівлями. Тамтешні чиновники хочуть новіших тролейбусів. Хотілося б для міста Чернівців, на думку департаменту, мати більш новіші тролейбуси. Громадські активісти такими заявами обурені. Мовляв, якщо купувати нові тролейбуси, то потрібно по-новому готувати тендерну документацію. На це потрібен час, а деякі маршрути вже зараз можуть взагалі закрити через відсутність машин. Поки ми тягнемося, поки ми працюємо, поки ми виясняємо стосунки, поки є десь якась політична складова в цьому всьому, уже Харків забрав 4 хороших тролейбуса з Брно, з Чехії. Так далі. Зараз Івано-Франківськ працює. Є рішення сесії міської ради про внесення змін до бюджету. Виділено 26 мільйонів гривень. Крах. Тепер одна людина вирішила, що вона вище за сесію міської ради. Може, ви попутали посаду, може, вам треба вже трохи звільняти місце? Так? Рахуйте, як хочете. Я не рахую, я хочу. Ви зараз знущаєтеся з Романом, персонально ви. У департаменті непохитні кажуть, дадуть дозвіл на проведення тендеру тільки після погодження мера. Ольга Паламарюк, Ігор Ріга, новини телеканал «Інтер», Чернівці.